Стрімке зростання тарифів на тепло болюче вдарило по бюджетах українців. Вартість цього ресурсу чимала. Ми, як споживачі тепла в своїх оселях, регулярно оплачуємо рахунки від теплопостачальних підприємств. К сожалению, в этом сезоне, в сравнении с прошлым сезоном, значительно упали уровни расчета потребителей, составляют 45%, что на 20% ниже, чем в предыдущем сезоне. Мы понимаем, с чем это связано, с увеличением тарифов, которые увеличились в связи с увеличением цены на газ. На сегодня задолженность потребителей составляет 137 миллионов. Соответственно, данная задолженность ведет к увеличению задолженности с поставщиками газа, что влечет за собой насчитывание штрафных санкций, это миллионы гривен, аресты счетов, что могут привести к ухудшению функционирования предприятия, так и полной его остановки. В Миколаеве функционирует близко 220 котелень, опалюється більш ніж 2000 житлових будинків. В нас є два основних теплопостачальних підприємства – ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївська ТЕС». Крім того, є менший постачальник теплової енергії – це «Зоря-Машпроект». Він опалює 8 будинків міста Миколаєва, а також один лікарняний заклад. Крім того, 36 власних котелень на будинках ОСББ, відомчих будинках, тобто такі, от, як називається, поверхові котельні. Публічне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль» займається комбінованим виробництвом теплової та електричної енергії. У нас на обліку більше 38 тисяч фізичних споживачів. Якщо взяти, це десь більше одної третини населення Миколаєва. Також ми постачаємо теплову енергію для бюджетних організацій і для підприємств. В нашій зоні забезпечення теплом в місті Миколаєві площа покрита приладами обліку, площа складає десь більше 92%. Майже 70% житлового фонду нашого міста отримує тепло від обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». В жилих домах, які ми обслуговуємо, встановлено 1500 приборів на отоплення, по яким жильці розраховуються за нашу услугу. Наше підприємство виробляє 440 тисяч гігакалорій в рік. Ще 130 тисяч гігакалорій тепла в рік транспортуються від Миколаївської ТЕЦ. Обсяги чималі, тому точність вимірів надзвичайно важлива. Для кожного з нас актуальним є питання заощадження теплової енергії. Точніше, її правильне використання. І починати необхідно з обліку. Диктує сам час. Це питання енергозбереження, енергоефективності. Так як на протязі багатьох років взагалі мало хто задумувався стосовно енергоефективності. У нас були доволі дешеві енергоносії і питання лічильників, енергоефективності наразі не стояло. Виробники та постачальники теплової енергії в місті забезпечені лічильниками в усіх контрольних точках. Поэтому все связано с точностью сейчас измерений выданного тепла и потребленного газа. Приборов учета по котельным, если считать, то у нас больше 100 узлов, 107 узлов учета газа и 128 потребления тепла, то есть выдачи на население, на потребителя приборов. Это только что выходит из котельной. Соответственно, приборов, которые стоят уже у потребителей, там их значительно в разы больше. Контроль виробництва та транспортування тепла відбувається на сучасному рівні. Аварійно-диспетчерські служби підприємств-монополістів дозволяють дистанційно контролювати цей процес. У випадку виходу за рамки заданих параметрів, оператор має можливість миттєво відреагувати на ситуацію та направити на об'єкт аварійну бригаду. Что такое выход из параметров? Превышение давления, температуры, либо при давлении ниже нормы, температура ниже нормы, отсутствие электроэнергии, вот, либо охранные параметры объекта, это пожарная охрана, отсутствие электроэнергии. Вот, любой параметр, который не в норме, приходит к нам в виде сработки. Система позволяет дистанционно контролировать параметры и норму работы всех объектов. То есть объект в работе, все в порядке. Если какой-то из параметров выходит за пределы, мы выезжаем. Дистанционность обеспечивается модемами мобильной связи. То
То есть обычный GSM-модем, который в цифровом виде нам позволяет давать обмен цифровой информацией. Однак існують ділянки в системі постачання тепла до кінцевого споживача, які потребують ретельного аналізу ситуації. Ми з усіх сторін забезпечені лічильниками. Тепер наше велике бажання, щоб оцей проміжок, який між нами і споживачем, теж був повністю забезпечений лічильниками. І тоді буде видно всю картину. Тобто облік дозволить більш якісно аналізувати стан систем, стан будинків, стан будівель споживачів. І маючи аналіз, маючи системний підхід, кожен буде думати, як економити, перебуваючи в комфорті. Діяльність підприємств, які виробляють, монтують та обслуговують теплові лічильники, законодавчо регулюється державою. Сам по себе узел учета – это комплекс приборов, который называется единым словом – счетчик на языке, привычном нашим потребителям. Вот это вот оборудование ставится на, будем говорить, жилой дом и начинает свою работу, отсчитывая тепловую энергию. Само по себе электронное оборудование на сегодняшний день достаточно выверено, технологично, и все укладываются, вне зависимости от марки и производителя, все укладываются в требования к коммерческому учету, то есть лимитированной, строго ограниченной погрешностью обладают, превышение которой – это уже признак непригодности как начислений, так и прибора к дальнейшему использованию. Вот. Меряю это. Скажем так, если поставить в ряд несколько приборов и по одной трубе и пропустить через нее количество тепла, они все покажут одно и то же. Это, в этом не имеет значения, чей прибор, вещезняного виробника, импортный. Это будет одно и то же измерение. Серед населення існує хибна думка, що теплові лічильники економлять теплову енергію. Це не так. Їх основна задача – показувати фактичну кількість спожитої теплової енергії. А уже споживач повинен вирішити, це та кількість теплової енергії, яка йому необхідна, чи частина цієї теплової енергії просто йде в небо, просто йде в повітря, просто гріє землю. Існує дві системи регулювання теплової енергії – кількісна і якісна. Сьогодні майже всі системи регулювання у місті кількісні. Звертаємо увагу любителів прикривати заслінки на домових приладах обліку тепла. Ці дії не дозволяють заощаджувати, а лише утворюють зайвий клопіт як тим, хто їх обслуговує, так і тим, хто недоотримує тепло в своїх оселях. Для того, щоб перейти на якісну систему регулювання, це треба ставити ІТП, це треба ставити насоси, які будуть ганяти вже воду на будинках. І тоді можна буде регулювати розходом витратами мережевої води. На сьогодні, закриваючи на лічильнику, ми повністю нарушаємо гідравлічний режим будинку. Тобто, якщо є верхня подача тепла на будинку, то ті, що зверху будуть отримувати тепло, ті, що знизу, на перших поверхах, не будуть отримувати тепло. Якщо нижня подача, картинка навпаки. Той, хто знизу буде грітися, той, хто зверху не буде грітися. А сплачують за спожите тепло мешканці будинків однаково. І ті, кому тепло, і ті, у кого холодно в оселі. Попереду ще багато роботи, спрямованої на досягнення енергоефективності. Перші серйозні кроки вже зроблені в налагодженні нормального, точного обліку теплової енергії. Це дії і департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаїв, управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної адміністрації, також підприємств, які виробляють теплову енергію у нас в місті Миколаєві та в області. В Миколаєві чималий житловий фонд та багато підприємств, де встановлено прилади обліку тепла. Питання лічильника дає можливість подумати стосовно того, а де ж
йде втрата от цих енергоносіїв? І що необхідно зробити з метою того, щоб ці енергоносії залишалися в оселі? Тому тенденція наша наступна, це, звичайно, і подальші роботи, пов'язані з індивідуальними тепловими пунктами і системою санації. В місті Миколаєві створений департамент енергоефективності. Це також питання застосування і залучення грантів, кредитів з метою реалізації тих чи інших заходів, проведення енергоаудитів, тому що для одного будинку це буде більш-менш прийнятна ціна, середня якась, а є ряд будинків, і ми сьогоднішній день вже і бачимо, що ряд будинків нарахування дуже значне, за що того, що я назвав, що йдуть значні теплові втрати на цьому будинку, і там необхідно розглядати вже питання більш широко. Чи індивідуальний тепловий пункт, чи термосанація, чи якісь інші заходи з питання енергозбереження, щоб нарахування їх відповідало якісь логіки і розумінню. Щоб не переплачувати в майбутньому за комфортні умови в своїх оселях, вже зараз необхідно задуматись про модернізацію системи енергозбереження своїх виробничих та житлових будинків.